Весна – час пробудження природи. Розцвітають перші квіти, дерева починають зеленіти, ну а річки та водоспади стають більш енергійні та повноводні. Особливо бурхливою цю пору є один з найвищих каскадних водоспадів Карпат – Труфанець. Хоч зараз туристів біля водограю не зустріти, та все ж він привертає увагу кожного, хто проїжджає повз. Люди зупиняються, щоб помилуватися цією природною красою та зробити фото на згадку. Бачив багато водоспадів, але такого не бачу. Я знав, тільки не маю часу, як їздити і дивитися, милуватися на цю красу. Це чисто по роботі. Їхали, зупинились. Пару фотографій зробити для Фейсбука. Ми нічого не знаємо про нього. Ми просто випадково сьогодні. Нам дуже сподобалось. У нас є такий водоспад Губку, подібний. Такий самий майже, як цей. Мені дуже сподобалося цей водоспад. Колись біля водоспада була розташована дерев'яна альтанка «Місток». З неї відкривався дивовижний вигляд на водограй. За роки дерев'яна конструкція зруйнувалась, та вже незабаром її планують відновити. Сподобався водоспад, бачите, як колега наголосив, що стали, зупинилися, зробили декілька фотографій. Бо дійсно це є поодинокі такі водоспади. Дуже гарно, приємно. Більш облаштована якась зона для відпочинку, розумієте, щоб були вказівники, тобто, щоб люди при проїзді могли звернути увагу на даний водоспад. Розумієте, бо бачите, що ми зараз зупинилися, тобто ми вже трошки з порушеннями стояли, правда? Якщо б була якась зона обладнана, правда, і були вказівники, то люди не проїжджали багато цей водоспад, а звертали на нього увагу. Я думаю, що багато могли про нього що сказати і написати. Водоспад Труфанець по праву вважають принадою не лише Рахівщини, а й цілої України. Люди кажуть, такі дивовижні природні пам'ятки викликають справжнє захоплення та захват. Це місця сили та спокою, які обов'язково варто відвідати, щоб усвідомити усю велич природи.